автомату в суд'євісті. Судове засідання заявили прокурор Маршалова Оксана Володимировича, доставлені конвоєрні призначені Іванов Олег Вадимович, Іванов Олексій Васильович, Срідняк Артур Ігорович, з'явилися захисники Матвія Вадим Валерійович, Сидорчук Катерина Анатоліївна, Горбенко Юрій Миколаївич, законний представник обвинуваченого Срідняк Тетяна Володимирівна. Особи встановлені повноваження перевірені. Судове засідання не з'явилися терпіла колесника Валерія Івановича та її представник Яцук Наталія Максимівна. Також судове засідання викликалися Служба у справах дітей та кримінальна міліція. Про причини ніякі суду не повідомлено. Після законів відставання судового процесу на такому конкурсу комерційно. Суд з'ясовує думку учасників процесу про можливість продовження слухання справи за відсутності потерпілого представника, а також служби у справах неповнолітніх та Інгульської райадміністрації, а також кримінальної поліції у справах неповнолітніх. Прокурор Машенко. Шановний суд, потерпіла та її законний представник передали заяву до суду щодо розгляду сьогодні пробачення за їх відсутності. Що залишилося зробити? Вважаю можливим розглядати дані заяви. Так. Оголошується дані заяви від потерпілого колесникової та адвоката. Шановний суд, а якби прокурор у нас працює почта чи почтальйона, ми потерпіли? Я зараз з'ясую вашу думку. Ну так, повинні якби були, що ви, ну, з'ясували? Я з'ясую вашу думку, я оголошую по дані заяви. Ну так, а на після чого ви оголошуєте дані заяви? Вони як надійшли сюди? Через канцелярію? Захисник. Так, да. Я оголошу заяви і дам вам слово. Оголошується дані заяви від Колесникової Лідії Іванівни. Прошу вас кримінальне провадження відносно Іванова, Іванова Спільняка, призначені на 11.4.17.13.30 не розглядати без моєї присутності. Судове засідання не може з'явитися за сімейними обставинами проти розгляду питання про продовження строків тримання під вартою та продовження строків тримання під вартою Іванову, Іванову Спільняку не заперечу. Така ж заява від представника потерпілої Колєснікової адвоката Яцук. Прошу справу по обвинуваченню Іванова та інших 11 квітня 2017 року розглядати за моєю відсутності в зв'язку з зайнятістю до іншої справи. Пожалуйста, будь ласка, прокурор, поясніть у зв'язку з чим дані заяви перебувають саме у вас. Шановний суд, оскільки потерпіла не змогла приїхати до Миколаєва, подати відповідну заяву, адвокатам було передано прокурору, адвокат знаходиться в Березневатому суді. Ніхто не зможе з'явитися. Інші учасники процесу щодо поданих заяв та можливості продовжити. Адвокат Матвій, ваше. Ну, я вважаю, приєднати заяви можна було направити по пошті, якби ніхто це не міняв пошту. Я КПК не бачив, що прокурор має право передавати заяви, чи в його функції входить ну, режим почти. А також без потерпілої та її представника та інших учасників вважаю неможливо. Іванов Олег Вадимович, ваша думка. Я придержуюсь адвоката. Сідайте, адвокат Сидорчук. Ваш честь, не ваш сусід. Іванов Олексій Васильович. Не ваш сусід. Адвокат Горбенко. Не ваша сусід. Срібняка Турігорович. Суд ухвалив наличність на місці продовжити слухання справи за відсутності потерпілої та представника, а також кримінальної поліції у справах неповнолітніх та служби у справах неповнолітніх Інгульської райадміністрації. Вважати, що дані особи належним чином повідомлені про слухання справи. Долучити подані заяви, подані прокурором, будь імені потерпілої та її представника адвоката. І питання щодо обґрунтованості та подання взагалі даних заяв з'ясувати у наступному судовому засіданні, саме у захисника Яцук, якщо виникли такі питання у захисника обвинуваченого та потерпілої Колеснікової. Так, пожалуйста, прокурор, які у вас будуть клопотання? Шановний суд, у мене є клопотання про продовження строків тримання під вартою підозрюваних, а саме
По питанню про продовження строку тримання тих варт від 10 квітня 2017 року. У лютому, 16 лютого, оперативним районним судом міста Миколаєва Іванова Олега Вадимовича було продовжено строк запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, вказаному кримінальному провадженні. Строк запобіжного заходу закінчується 17 квітня 2017 року, однак завершити судовий розгляд провадження до вказаного строку не представляється можливим, оскільки у вказаному кримінальному провадженні необхідно дослідити всі зібрані докази для повного та об'єктивного судового розгляду. Беручи до уваги те, що продовжують мати місце ризики, передбачені частиною першої статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, необхідно продовжити запобіжний захід Іванову Олегу Вадимовичу у вигляді тримання під вартою з метою запобігання спробам з боку підозрюваного переховуватись від органу досудового розслідування та суду і запобігання продовжити злочинну діяльність. Враховуючи, що Іванов Олег Вадимович неодноразово судимий, чинив особливо тяжкі злочини, прошу суд продовжити строк тримання під вартою підозрюваного Іванова Олега Вадимовича. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів до 15.06.2017 року включно, без можливості внесення застави. Також було питання про продовження строку тримання під вартою Іванова Олексія Вадимовича, якому 16 лютого 2017 року Кримінальним судом було продовжено строк тримання під вартою до 17 квітня 2017 року. Строк закінчується. Завершити судовий розгляд провадження до вказаного строку не представляється можливим, оскільки у кримінальному провадженні необхідно дослідити всі зібрані докази для повного та об'єктивного судового розгляду. Беручи до уваги, що продовжують мати місце ризики, передбачені частиною першої статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, необхідно продовжити запобіжний захід Іванову Олексію Васильовичу у вигляді тримання під вартою з метою запобігання спробам з боку підозрюваного переховуватись від суду, впливати на свідків і з метою запобігання продовжити звичайну діяльність. Наявність вказаних ризиків підтверджується даними, що характеризують особу, в тому числі, що Іванов, будучи працездатним, не працює, не навчається, постійного джерела доходів немає. Особи, з якими він проживає, не мають впливу на поведінку останнього. Злочин вчинений. Злочини, які не були вчинені, є особливо тяжкими. Прошу продовжити строк тримання під вартою Іванову Олексію Васильовичу у вигляді строком на 60 днів до 15.06.2017 року включено, без можливості внесення застави. І по питанню про продовження строку тримання під вартою Середнюку Артуру Ігоровичу, якому також вказаному кримінальному провадженні було продовжено захід тримання під вартою до 17 квітня 2017 року. Однак до вказаної дати завершити судовий розгляд провадження не представляється можливим, оскільки у кримінальному провадженні необхідно дослідити всі зібрані докази для повного та об'єктивного судового розгляду. Крім того, продовжують мати місце ризики, передбачені частиною першої статті 177 Кримінального процесуального кодексу України. Необхідно продовжити захід Середнюку у вигляді тримання під вартою з метою запобігання спробам з боку підозрюваного переховувати від органу досудового розслідування та судом, незаконно впливати на свідків і також з метою запобігання продовжити злочинну діяльність. Наявність вказаних ризиків підтверджується даними, що характеризують особу, в тому числі, що Середняк, будучи працездатним, ніде не працює, не навчається, постійного джерела доходів немає, не вчинено особливо тяжкі злочини, не знаходячись на свободі, може переховуватись від суду. Прошу суд продовжити строк тримання під вартою підозрюваного Середняка Артура Ігоровича у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів до 15.06.2017 року включно, без можливості внесення застави. Копія по питанню вирішення підозрюваним та адвокатом. Суперсову думку учасників процесу щодо поданого клопота Іванов Олег Вадимович, ваша думка. Мені сказати, в принципі, нічого, щоб не сказати, не змінити.
Ну, раз отсюда. Іванов Олексій Васильович. У мене є секретарь, по контакту ми вже зачитували телекам. Ні, зараз тут з'ясував вашу думку. Я ж на думку, я зачитав телекам. Я проти того, що ми говоримо. Якщо у вас попитання щодо цього подвіжного заходу, пожалуйста. Я Іванов Олексій, заспівав десант. Нахожусь под арестом 21.07.2016 года. Последний раз я был процесс проводился 16.02.2016 года. Где мне продлили арест 18.04.2016 года. Суд решил продлить мне арест, посылать на то, что я ранее судим, а значит имею антисоциальное поведение. Именно это могу скрываться от суда и влиять на свидетелей, и их обвиняют. Как суд может считать меня обязательным социальным человеком, если мы даже не начинали письменное разбирательство, после которого было бы хоть что-то ясно? Но суд даже не вызывает меня в суд для проведения судебных заседаний. И примерно это суд считает то, что я могу скрываться в судебного процесса. Но если я буду находиться по месту своей регистрации под электрическим браслетом с круглосуточным арестом, я физически не смогу убежать. А значит, я не смогу с дома влиять на своих свидетелей, потерпевших в их обвиняемых. В зале суда не считал то, что я утверждал в суде, а именно, я работал на фирме «Доярушка», поручиком-экспедитором. Но не официально, потому что ранее судим, а люди боятся брать какие-то статьи официально. Именно этого в нашей стране люди всячески пытаются выполнять закон. Также я утверждал, что я имею гражданский брак, который в дальнейшем узаконен. Я имею прописку, по которой могу проживать. Если это будет необходимо, я могу написать ходатайство для того, чтобы вызвать тех людей, которые могут подтвердить мои слова. Именно этого, если суд продлит мне арест и будет в дальнейшем затягивать судебный процесс, то в таких условиях, в которых меня содержат и кормят в СИЗО, мое здоровье придет на ухудшение. Это только после 8 месяцев у меня уже проблемы с пищеварительной системой. Пишу начальнику медсанчасти, я проблема с моим здоровьем. Просьба вывести меня на осмотр. Но даже не то, чтобы вызвать меня на осмотр, который мне должны сделать. Вместо этого они просто присылают мне фельдшера, который мне дает какие-то таблетки в карман, отпечатанные, без названия, и говорит, что поможет. И так каждый раз. Но здоровье после этих таблеток не улучшается, только наоборот ухудшается. Данные действия Николаевского СИЗО сотрудниками медсанчасти я обжалую начальнику СИЗО, но он также на них не реагирует. То есть меня в этих условиях вообще не считают за человека. В связи с этим прошу суд не изменить мое посещение содержание по страже и получить арест с электрическим браслетом.